20 відеоподорожей маловідомими спорудами нашого краю, які мають свою історію. Тернопільський обласний центр охорони та наукових досліджень пам'ятокультурної спадщини створив віртуальні 3D-тури у форматі роликів 360 градусів. При перегляді кожного з них глядач може самостійно та докладно оглянути представлені об'єкти під будь-яким кутом, ознайомитися з інтер'єром та давньою історією. Ефект такого більш повного занурення і передбачає відео у форматі 360 градусів. Тобто, якщо людина ще й має окуляри віртуальної реальності чи шолом, то взагалі буде складатися враження, ніби вона безпосередньо присутня біля того об'єкту. Вона, обертаючи головою, вона може бачити, що справа від цього об'єкту, що навколо взагалі цього об'єкту розміщено. Каже, задум про реалізацію такого проєкту виник ще у 2021 році, в часи пандемії, коли туризм був обмеженим. Проте втілити ідею в життя вдалося лише цьогоріч в рамках грантового проєкту від Українського культурного фонду. Зйомки 20 3D-відеотурів обійшлися у 630 тисяч гривень. Ми об'їздили ті всі об'єкти, дослідили, обстежили. І, відповідно, склали історичні довідки, написали закадровий текст. Ми також хотіли вибрати такі об'єкти, які є менш популярні, не настільки вони відомі. Тобто познайомити людей з такими об'єктами, котрі не так популяризовані. Зйомки проєкту тривали з червня 2023 року, і вже 16 жовтня Тернопільський центр дослідження пам'яток презентував громадськості свої результати в місцевому кінотеатрі. Туризм – це наше покликання, і нас цікавить все нове, що відбувається в цій галузі. Ми викладаємо в цій галузі, нам треба бути завжди десь попереду. Приємно, що цей проєкт саме буде цікавий для молоді, яка мало знає на теперішній час і, можливо, мало має можливості відвідати такі місця, які ще не розкручені, не розрекламовані, десь знаходяться, можливо, і на периферії Тернопільської області, але мають величну історію. Крім цього, готовий продукт допоможе внутрішньо переміщеним особам, які знайшли прихисток на Тернопільщині, ознайомитися з історією нашого краю. Дізнатися більше про унікальні маловідомі споруди можуть іноземці, адже віртуальні тури озвучили одразу трьома мовами – українською, англійською та польською. В часі такого повномасштабного руйнування, загрози руйнування різних об'єктів, є можливість зберегти і зафіксувати ці об'єкти в тому стані, в якому вони є, щоб якщо, не дай Бог, щось станеться, то можна було б їх відновити, принаймні, у всіх деталях, у всіх нюансах. Розбудова українського культурного простору, вона несе в собі той зміцнюючий елемент, який вмурує фундамент державності української і взагалі об'єднує українців в побудові суверенної, по-справжньому незалежної держави. Усі охочі вже найближчим часом зможуть переглянути відеотури пам'ятками нашого краю на YouTube-каналі «Тернопільський центр досліджень пам'яток».